Вітаю, Київ 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білиш. За понеділок, 20 травня, Верховна Рада призначила інаугурацію президента. Чому вибрали саме цю дату? Навіть греблі не витримують. На Прикарпатті аномальні зливи. Як рятуються жителі? Мей до побачення. Однопартійці британського прем'єра вимагають від неї дату відставки. Чим погрожують у разі відмови? Червоне – то любов. Українці вбралися у вишиванки усіх кольорів і фасонів. Хто був оригінальнішим? Епопея із призначенням дати інавгурації Володимира Зеленського завершена. Парламент визначився. 20 травня о 10 ранку новообраний президент присягне на вірність Україні та її народові. Подробиці знає Ксенія Барвіненко. На це голосування чекали майже місяць, фактично з 21 квітня, коли українці остаточно визначилися з новим президентом держави. Та ухвалювати рішення в парламенті не поспішали. День голосування розпочали з розгляду змін до закону про роботу Державного бюро розслідувань. Була технічна помилка в діючому законі. Сьогодні та технічна помилка усунута і ми маємо змогу розпочати конкурс, і саме тому найближчим часом ми оголосимо про початок конкурсу і визначимо оперативних і призначимо на посади оперативних працівників. Як свідчить практика, в конкурсах приймають участь тисячі бажаючих. На вибір 7 постанов і 5 запропонованих дат для проведення інавгурації – 17, 19, 20, 26 та найпізніше 28 травня. Як намога скоріше. От все, що буде скоріше, 17, 19, ми будемо підтримувати, тому що чим скоріше ця влада піде в історію, тим краще буде для людей. Ми будемо підтримувати перші дати. Таке волевиявлення, яке показав український народ, вона заслуговує поваги з боку міжнародних партнерів. Дата інаугурації – це все другорядні питання. Цю інаугурацію хоче президент, якого обрали, хоче якнайшвидше вступити в повноваження. Будь ласка, бери, вступай. Вступай, набувай повноваження, реалізовуй те, заради чого те обрали люди. А не грається з датами інаугурації. Замість того, щоб доносити зміст своєї політики, грається над формою, дату шукають. Така різниця, яка дата. Важливо, що ти робиш. Чим більше вони затягують, тим більше негатива вони набираються на парламент. І навпаки, я би дала можливість президенту працювати чим швидше, і щоб він вносив в парламент законопроекти, і далі їх розглядати. І як він тоді може розпустити парламент, якщо парламент працює і розглядає його ж законопроекти? З остаточною датою обранці визначилися швидко. На розгляді третя постанова і одразу 315 голосів. Сьогодні вся міжнародна спільнота очікує нового лідера для того, щоб почати говорити і про Росію, і про санкції, і про війну, і про інші питання. Міжнародний валютний фонд, треба сьогодні переговірника. Тому це позитивний крок, якомога швидше надати мандат новій команді, аби вона могла реалізувати свої повноваження. Провести інавгурацію пропонували і раніше, 19 травня. Утім, коаліційні фракції відмовилися голосувати за цю дату. Кажуть, у день пам'яті жертв політичних репресій проводити церемонію не варто. В опозиції наполягають, якщо зважати на всі пам'ятні дати, церемонію вступу на посаду взагалі неможливо було б провести. У нас кожен день якась дата, у нас кожен день якась подія, і щоб прив'язуватись до цього, то ми взагалі не зможемо провести нічого. Що стосується Дня жалоби, то повинна проводити його також, але при чому тут інаугурація? Ми сподіваємось, що Верховна Рада буде розпущена якнайшвидше, тому що така Верховна Рада, вона народу не потрібна. І той політичний ляпас, який отримала сьогоднішній режим, він включно з позиції Верховної Ради. 4% довіри населення України, громадян до Верховної Ради – це прямий шлях до розпуску. Наша позиція – пішли всі на вибори. Одразу ж в парламенті почали думати, чи розпустить новий президент Верховну Раду. 20 число дозволяє за будь-якими підрахунками робити будь-які дії новообраному президенту. Мені видається, і після 27-го є певна юридична логіка в таких прогнозах.
Але до 27-го взагалі очевидно для всіх, що, можливо, таке рішення отримає високу степінь легітимності. Зеленський може використовувати, власне кажучи, оцю дубинку розпуску парламенту для того, щоб Рада, наприклад, проголосувала за зняття депутатської недоторканності, за імпічмент і тому подібні речі. Тобто це в його зараз серйозний важіль в його руках, якщо Зеленський хоче показати, що він щось реально хоче міняти в країні. Перше, це питання зняття депутатської недоторканності, закон. Це подання нормального закону, працюючого закону про імпічмент президенту. Друге, на що треба дивитися уважно, це чи проявить він політичну волю, щоб мародери, які розкрадали український бюджет, які розкрадали бюджет армійський, бюджет оборонний. От якщо ми побачимо дві ці речі, тоді можемо констатувати, що всі слова, які ми чули від шоумена під час виборів, це слова все-таки в першу чергу політика, який за них відповідає. Якщо ми цього не побачимо, ну це буде сигнал про те, що все буде рухатися по-старому. Чекають від нового глави держави і кадрових рішень. Хто стане головою адміністрації президента? Хто очільником Служби безпеки України? Відповіді поки що немає. Ксенія Бервіненко, Василь Міновщиков, Володимир Самченко. Подробиці, телеканал «Інтер». Північно-Атлантичний альянс визначився із представником на інаугурацію Володимира Зеленського. Це помічник генсекретаря організації Алехандро Альвар Гонзалес. Він також візьме участь у святкуваннях із нагоди 70-річчя НАТО. У Європейському Союзі теж поінформовані про дату вступу на посаду новообраного президента, однак свого посланця на церемонію там ще не призначили. Очікування від новообраного президента, на думку громадян України, Володимир Зеленський насамперед має ініціювати зняття депутатської недоторканності. Такі дані спільного дослідження Центру соціальний моніторинг Українського інституту соцдосліджень імені Яременка та соцгрупи «Рейтинг». Які ще надії покладають на нового главу держави? Про це в матеріалі. 53% українців вважають, що першим кроком нового президента має стати подання до Верховної Ради законопроекту про зняття недоторканності з народних депутатів, суддів і президента. Початку прямих переговорів у чотиристоронньому форматі «Україна, Росія, ДНР, ЛНР» від Зеленського чекає майже 41% респондентів. Серед пріоритетних питань – повернення українських військовополонених та утримуваних осіб. Так вважають 38,4% опитаних. На розпуск Верховної Ради та проведення достроково нових виборів до парламенту чекають трохи більше 38% українців. Майже третина вважає, що президент має забезпечити стабільність національної валюти і банківської системи. І ще одне опитування. За яку партію громадяни проголосували б на виборах до Верховної Ради, якби перегони відбулися найближчого часу? Ось як висловилися ті, хто вже визначився. У рейтингу партій, які долають 5-відсотковий бар'єр, лідирує партія «Слуга народу» новообраного президента Володимира Зеленського. У них майже 40% голосів серед тих, хто вже визначився. Друге місце посідає опозиційна платформа «За життя», лідерами якої є Юрій Бойко, Вадим Рабінович та Віктор Медведчук. У них близько 11% голосів. На третьому місці – блок Петра Порошенка з результатом 10,6%. Четвертою у рейтингу йде політсила Юлії Тимошенко. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» має 9%. За ними ледь прохідними 5% партії «Сила і честь» Ігора Смішка та громадянська позиція Анатолія Гриценка. Саме вона і завершує шістку лідерів парламентських перегонів. І от сьогодні з'явилися новини про ще одну політсилу. Музикант Святослав Вакарчук заявив про створення партії «Голос» і зазначив, що поведе свою команду на парламентські вибори восени. Один український військовий загинув сьогодні на Донбасі, ще одного поранено. Бойовики обстрілювали позиції оборонців 6 разів. І далі активно застосовували зброю заборонених калібрів. Про ситуацію в околицях селища Зайцеве розкаже Руслан Смещук. Передові позиції під тимчасово окупованою Горлівкою контрольована українськими військовими частина селища Зайцеве. На його околицях майже не залишилося цілих будинків, усі потрощені постійними ворожими прильотами. Позиції української армії тут оточені укріпленнями бойовиків одразу з декількох боків. Вони починаються ось на тому териконі і далі, отак обгортаючи, йдуть сплошним фронтом. Тож чекати на обстріл тут можна одразу з декількох напрямків.
На провокації російських найманців зі стрілецькою зброєю українські солдати вже майже не зважають. Значно небезпечніше за них реактивні гранати та міни. А ось ними вже кілька днів ворог не атакує, розповідає Олексій. І додає, що це нервує. Ведуться вогневі обстріли з міномета. Починають і вечором, і днем, і ночі. Ну, то есть буває таке, що зараз, по крайней мере, по 2 дня вже затишье буває таке, що не стріляють. І дуже страшно, тому що треба прислушуватися в кожному шороху. Олексій перші місяці на війні. Сам хлопець із Северодонецька у Зайцеве потрапив на початку лютого. Каже, спершу було дуже неспокійно та лячно. Але тиждень за тижнем на передовій і він призвичаєвся. Звикаєш потихеньку. Першу неділю було страшно. Коли перша міна розірвалася, було дуже страшно. Ховався від осколків, від того, щоб не... Ніде не лазив такого, щоб не попасться де-небудь на розтяжки. Поки на цій ділянці фронту відносна тиша, хлопці посилюють укріплення. Усе вкрай обережно. Проводимо окопні роботи, строїмо бліндажі, укріпляємо позиції. Цю ніч було тихо, навіть занадто тихо. А це погано, коли от, ну... Коли тихо? Угу. Да. А чому? Непривично. Коли привикаєш до... постійних обстрілів, а тоді така внезапна тишина, то дуже так насторожується. Така ситуація може бути пов'язана із ротацією бойовиків чи їхньою підготовкою власних позицій, адже ночами із того боку чутно працює військова техніка. Буквально сьогодні вночі у них і, чи була, може, ротація, або, може, щось рили вони там. Ну, гуркотіло дуже сильно. Тож наші вояки в очікуванні. Тим більше, нещодавно вони знищили опорник окупантів та склад із боєкомплектом. Руслан Смещук, Вадим Ревун та Іван Шеремет. Подробиці телеканал «Інтер». Американський конгрес постановив надати 250 мільйонів доларів допомоги українському війську. Ця сума передбачена в бюджеті Пентагону на 2020 рік. Про це йдеться на Facebook-сторінці посольства України у Сполучених Штатах. 50 мільйонів спрямують на придбання летальної зброї, решту грошей – на програми із підготовки українських вояків, військову техніку та спорядження. Логістичне забезпечення, розвідувальну підтримку Збройних сил. Тепер Комітет із питань асигнувань, Палата представників і Сенат мають затвердити цей законопроект. Відтак його передадуть на підпис президентові. Загалом, від початку бойових дій на Донбасі з 2014 року на зміцнення обороноздатності України США виділили 1 300 мільйонів доларів. Ірина Геращенко написала заяву на звільнення із посади представника України в гуманітарній підгрупі в Мінську та уповноваженого президента України з мирного врегулювання ситуації на Донбасі. Про це вона заявила на засіданні неформальної депутатської групи «Мінська платформа». Також відзвітувала за весь час своєї діяльності на посту, а це майже 5 років. Зокрема, згадала про 150 заручників, яких вдалося звільнити з полону проросійських бойовиків. Проте й досі на території Федерації та ОРДЛО утримують політв'язнів і полонених. За даними української сторони, у тюрмах бойовиків ще 81 українець. Я хочу сказати, що ми залишаємося відкритими для нової влади, для того, щоб допомогти, сприяти в усіх тих вирішенні питань, які будуть зараз перед ними стояти, і в форматі Мінських груп і таке інше, але очевидно, що має відбутись перезагрузка. І от в цьому контексті я вважаю, що важливо забезпечити тристороннє перевантаження учасників Мінських груп і від України, і від Росії, і від ОБСЄ. Ми будемо боротися за кожну метр нашої землі, за кожного українця, які б посади ми не займали. Домогтися скасування закону про особливості функціонування української мови має намір засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Народний депутат заявив, що звертатиметься з відповідним позовом до Конституційного суду. На його думку, документ порушує права іншомовного населення, а тому є антиконституційним. Закон нарушає права граждан, закон антиконституційний, і тому ми изначально планировали и начали сбор подписей, сегодня мы его завершили, для подачи заявки в Конституционный суд по отмене этого закона.
Мы считаем, что этот закон по запрете русского языка нарушает права 30% граждан Украины и будем бороться за них. Україна робитиме ставку на новаторство. Про це прем'єр Володимир Гройсман заявив під час всеукраїнського фестивалю інновацій цього року серед номінантів на перемогу. Розробники мобільних додатків, пристроїв для допомоги незрячим, діагностичних систем, військових напрацювань на основі акустики та багатьох інших винаходів. Загалом заявки на фестиваль подали 75 закладів освіти. Реальний бізнес, малий, середній, великі сьогодні інвестують кошти в інновації для того, щоб стати більш успішними, прогресивними або презентувати на ринок той продукт, який сьогодні потрібен у світі. Я не буду вже говорити про те, що одне з самих найважливіших і найсуттєвіших наших з вами переваг є питання українського інтелекту. Якщо ми подивимося глобально на світ інноваційний, ми побачимо, що частина нашого інтелекту завжди знаходиться в найкращих, найуспішніших рішеннях. Яке наше завдання? Наше завдання, щоб ми сформували цілісний продукт саме в рамках нашої держави, в Україні. 160 мільярдів гривень – це дефіцит Пенсійного фонду України на сьогоднішній день. Як провести реструктуризацію боргу, визначали сьогодні на засіданні парламентського комітету з питань соцполітики. Там пропонують збільшити ЄСВ і встановити другий накопичувальний рівень пенсійного забезпечення. Він діє у більшості країн Європи. Відповідні законопроекти нардепи подали на розгляд уряду. Пенсионная реформа показала свою несправедливость, когда ряд людей, включая пенсионеров-госслужащих, военных пенсионеров, переселенцев, просто выбросили сегодня из социальной защиты, им не пересматривают и не индексируют пенсию, а многих и лишают пенсии. Если экстренно не принимать сейчас реанимационные меры, мы можем прийти к тому, что к концу года пенсионный фонд будет не в состоянии обслуживать выплату пенсии. Як відновити соціальну справедливість і домогтися гідних умов праці? Профспілки сьогодні координували свої спільні дії. У Києві зібралися представники Міжнародної організації праці. Обговорювали проблеми, з якими стикаються працівники в усьому світі. Це і тривалість робочого дня, і оплата умови праці. До форуму долучилися також представники українських профспілок у Верховній Раді. Єдина платформа, єдиний локомотив, щит простої людини, трудівника – це профспілка. Профспілка номер один в Україні сьогодні – Федерація профспілок України. І ми готові, я від імені Федерації звертаюся до новообраного президента України, до інавгурації, відразу після неї. Давайте сідати, говорити, у нас неймовірні запаси законопроєктів, ініціатив, як конкретно збільшити заробітну плату, суттєво збільшити пенсію, зменшити тарифи. Зіпсований відпочинок. Сотні українських туристів напередодні застрягли в аеропортах Єгипту та Кіпру. Причина – це затримка рейсів авіакомпанії SkyUp. Через неісправність одного із літаків відбувся збій розкладу більшості чартерів. Так пояснили у компанії. Графік і досі не відновили. За інформацією онлайн-табло перевізника, сьогодні щонайменше 10 рейсів вилетіли і прибули із запізненням від 3 до 8 годин. Трагедія із багатьма невідомими. У Черкасах мати загиблого 23-річного моряка намагається відстояти чесне ім'я свого сина. 2 травня матроса бойового катера «Вижгород» знайшли мертвим на борту судна. Командування повідомило родичам хлопця, що буцімто Денис наклав на себе руки, але його мати в це не вірить і заявляє про вбивство. Син Наталії Гончар майже рік служив матросом на бойовому катері «Вижгород». 2 травня командир сповістив маму, що хлопець застрелився під час вахти. І хоч Дениса вже поховали, Наталя ніяк не може у це повірити. Розповідає, увечері перед загибеллю син розмовляв з нею, планував найближчими днями приїхати з онукою в гості. Ви не міг таке зробити, не могла ця дитина таке зробити. Я ж кажу просто, це ніхто не вірить, ні друзі, ні знайомі, ніхто в це не вірить. Тіло Дениса з пістолетом у руці поблизу кімнати для зберігання зброї знайшов командир катера. За висновками медиків, смерть настала о 4-й ранку, коли матрос мав відпочивати після вахти. Пострілу ніхто не чув. Постріла? Ну, ви розумієте, як це не почуть?
І потім я узнавала вже тут у знайомих, там, хто в нас є у поліції. Якби він самостріл був, пуля вилетіла або вище виска, або нижче. В нього пуля вилетіла за ухом. Жінка підозрює, що таке поранення могло бути лише від пострілу згори. Передсмертної записки Дениса теж не знайшли. До того ж, товариші сина по службі розповідали, що тієї ночі з сейфа командира зникла його табельна зброя. А у переписці натякають на інсценування. Чому в трусах і в 4 утра? Я думаю, що хтось вже, я не думаю, що хтось вже докаже. Удобно зробити Дениса самострілом. Ні чоловіка, ні проблеми. Вже тиждень дружина Дениса оббиває пороги військової прокуратури та поліції в Одесі. Провадження відкриті, але дівчину з матеріалами не ознайомили. Ольга вважає, що будь-яку інформацію про смерть чоловіка від неї намагаються приховати. Навіть результати судово-медичної експертизи. Нетипічно, що от, ну, я з ним пообщалась, він пішов з вахти, виходить, розділся, то ли прилег. Ну і що, тут йому, не знаю, що в голову стрельнуло, він пішов, застрелився, або що? Ну, це не віриться просто, це уму непостижимо. Дивно себе повели у військовій прокуратурі Південного округу. Ще вчора слідчі погодились дати коментар, а вже сьогодні зранку різко відмовились. Не відповіли навіть на наш офіційний запит. У поліції слідчі теж небагатослівні. На даний час призначено ряд судових експертиз, допитано свідків, встановлено очевидців. На даний час вживаються заходи до повного, всебічного та неопередженого дослідження обставин вчиненого кримінального правопорушення. Через місяць мають бути готові результати балістичної експертизи, які можуть прояснити обставини загибелі моряка. Та поки що загадок тільки більшає. Мама Дениса показує свій телефон. Хтось видалив її переписку з сином напередодні загибелі, яка мала бути у Вайбері. Зникли повідомлення і у дружини. До речі, за її словами, телефон долучений до справи і нині знаходиться у військовій прокуратурі. Станіслав Кухарчук, Андрій Анастасов. Подробиці телеканал «Інтер». Прикарпаття знову потерпає від зливи. За кілька годин там випала півмісячна норма опадів. В одному із сіл вода перелилася через дамбу, підтопило сотні осель. На місці побувала Жанна Дочак. Сильний проливний дощ накрив Івано-Франківськ та приміські села напередодні ввечері. У річках стрімко почала підніматися вода. Від 9 до 10 це вже було, ну, в будинку було всередині вода. Вода прибувала дуже швидко. У будинку Володимира її рівень сягнув метра. Нині майже все майно знищене. Ці всі мерзлі, це все, от подивіться, це, ну, не гідно. На кулу лінку, бачите? Диван намок, повністю ця стінка. Там шафа. Ну, от, з цих меблів тут реально нічого не поставиться. Не сюди можна було прийти і на великих прохідних машинах в телефонному режимі. Панічних настроїв не було. Де було можливо, люди самі виходили з своїх помешкань. 4 чоловік треба було надати допомогу по евакуації. За 5 годин випала півмісячна норма дощу. Потужний потік води ринув через дамбу у 4 місцях. А все тому, що захисну споруду неякісно збудували, упевнені селяни. Камінь на камінь – це складені габіони. А всередині нічого немає. І тут просочується вода і затоплює. На ранок вода почала спадати. Ось такий вигляд має нині село. Більше сотні будинків і досі в воді. До Ямниці терміново прибули обласні чиновники. Просто на місці проводять засідання. Дане стихійне лихо треба розглядати в контексті двох проблем. Перше – це відшкодування збитків місцевим мешканцям. І друге – які фінансові кошти необхідно сьогодні першочергово спрямувати, щоб, не дай Бог, не повторилося стихійне лихо, яке ми мали сьогодні вночі. На першочергові роботи з берегоукріплень потрібно більше 6 мільйонів гривень. А поки їх шукають, синоптики знову прогнозують опади. Цього разу підтоплення загрожує Підліссю, Борщіву та Березівці, де теж може прорвати дамби. Жанна Дочак, знову Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Псевдореабілітаційний центр, де сили утримували наркозалежних, викрили поліцейські під Харковом. У приватному будинку було 15 чоловіків. Родичі привезли їх нібито на лікування. Насправді ж хворих били і годували невідомими препаратами. Організували центр жителі Харкова. Обманом заманювали наркозалежних. З родичів за таку псевдореабілітацію брали від 8 до 15 тисяч гривень щомісяця. Лікарів чи
ліцензії на медичну діяльність в організаторів не було. Кримінальне провадження відкрили за 2 статтями – катування та незаконне позбавлення волі. За найменші провини пацієнтів утримували в закритому приміщенні зв'язаними, які в даному стані могли знаходитись до 2 діб. В ході обшуку у домоволодінні директора даного центру виявлено та вилучено спецзасоби, кайданки, пістолет «Форт», набої до нього, банківські картки, мобільні телефони, блокноти з бухгалтерськими засобами та лікарські препарати. У місті Вилкове на Одещині протестують рибалки. Сьогодні човнами вони навіть перекрили Дунай. Чого вимагали від можновладців і чому так радикально, з'ясували наші кореспонденти. Терпець урвався. Рибалки Вилкового на човнах виходять на середину Дунаю, шикуються та блокують українську ділянку річки. На таку акцію вийшли через місцевий делікатес – дунайський оселедець. Цієї весни кількість риби б'є рекорди. Такої не було вже років 20. Проте промисел під забороною. Зараз її можна ловити, а ми стоїмо. Стоїмо, вона йде. Вона от під нами тут проходять косяки, селедки. А ми стоїмо, нам не дають її вилавлювати. 2/3 міста Вилкова живуть від рибалки. Заборона діє від 23 квітня, коли рибалки вичерпали ліміт на вилов дунайки – 450 тонн. Цей обсяг раніше затвердили чиновники. Якщо ж риби забагато, законодавство передбачає перегляд лімітів і видачу нового дозволу. Проте спливло вже 3 тижні, документи досі на узгодженнях, а оселедець їх не чекає. Рибалки звинувачують можновладців. Если они видели, что у нас идет интенсивный ход дунайской сельди, они должны были во время хода уже увеличить этот прогноз допустимого вылова. Они не должны ждать, пока рыбаки будут обращаться к ним. На мой взгляд, они не выполняют свои должностные инструкции. В Одеському управлінні Держагентства рибного господарства відповідають, роблять усе за процедурою. Просто на це потрібен час. А затвердити ліміт планують у 110 тонн. І заспокоюють. Ловити дунайку можна ще протягом травня та червня. Був розгляд даного питання в Одесі на секції науково-промисловій. Далі це було розгляд на науково-промисловій раді Держрибагентств. Далі цей наказ був підготовлений, проєкт наказу, і направлений в Мінагрополітики. І враховуючи, що в нас були вихідні тривалі в травні місяці, це вже дуже багато зроблено. Та рибалки віри не ймуть. Сьогодні заблокували Дунай на 15 хвилин і дали чиновникам на затвердження документів добу. Потім погрожують перекрити річку повністю та безстроково. Ми будемо стояти, чекати, коли буде судно йти. Будемо перекривати, щоб якийсь скандал був. У нас виходу другого немає. Нас заставляють, це винуждають, щоб ми йшли на радикальні міри. Водночас, за даними Держагентства, нові обсяги у найкращому разі будуть затверджені лише наступного тижня. Адже їх ще потрібно узгодити з міністерствами екології та юстиції. Андрій Настасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область. У Запорізькій області активно готуються до старту курортного сезону. Вже 2-й тиждень рятувальники обстежують узбережжя Азовського моря. Що шукають, розкажуть мої колеги. Щойно світається, вантажівка з аквалангістами паркується прямо на пляжі курортної Кирилівки. Рятувальники перевіряють спорядження. Це льовочний апарат. Через нього производиться. І занурюються в море. Та за кілька хвилин виходять на берег. В руках важкі та небезпечні знахідки. Найбільше з цього знаходиться це каміння і металеві прути, там, мішки, набрані піском. Те, що не в змозі підняти руками, витягують за допомогою лебідки та потужного Уралу. Роботи не початий край, кажуть рятувальники. Із 200 наявних пляжів дно стало безпечним лише на 75. А це близько 19 тисяч квадратних метрів дна акваторії. Як правило, весь цей небезпечний мотлох прибуває до берега після зимових штормів, кажуть місцеві. Об'єм роботи в цьому році особливо великий, тому що після зими настільки ця стихія у нас навіть забрала повністю частину пляжу. Тиждень-два і на Азовське море поїдуть перші відпочивальники, тож рятувальники поспішають. Адже офіційно купатися дозволяють лише там, де дно обстежать водолази. Андрій Кравець, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, телеканал «Інтер», Запорізька область.
Держдепартамент США підготував другий пакет антиросійських санкцій через отруєння Скрипалів. Документи передали на розгляд державному секретарю Майку Помпео та президентові Трампу. Про це заявила заступниця голови Держдепу Андрея Томсон. За її словами, нові обмеження – це частина розширеної стратегії щодо протидії агресивним діям Москви. Я нагадаю, перший пакет санкцій через хімічну атаку проти екс-офіцера ГРУ у Великій Британії Вашингтон запровадив торік у серпні. Під забороною опинився експорт технологій, які використовують у військових цілях. Як передбачають, другий етап, зокрема, може повністю зупинити американсько-російську торгівлю, знизити рівень дипломатичних відносин і заборонити авіаперевезення державними компаніями. Надзвичайна ситуація національного масштабу. Так Дональд Трамп охарактеризував неприродне лихо і не чергову стрілянину, а загрозу шпигунства, за якими американськими таємницями полюють іноземні розвідники. І чим відповість Америка, знає Дмитро Анопченко. Сполучені Штати повністю змінюють правила на IT-ринку. Більше уваги, більше контролю. Великі закордонні компанії у чорних списках, коли їм заборонено продавати американські технології, і у них не можна купувати техніку. І причина навіть не в низькій якісті чи конкуренції, а у шпигунстві. Дональд Трамп заявив про загрозу такого масштабу, що вона вже стала надзвичайною ситуацією. У листі, який Дональд Трамп направив конгресменам, йдеться, іноземні держави все частіше атакують США у кіберпросторі, тобто здійснюють економічний і промисловий шпіонаж. По суті, полюють не за політичними чи військовими таємницями, а за технологіями, на розробку яких Америка витратила мільйони, а її противники отримують їх зараз незаконно, але безкоштовно. Міністерство торгівлі Трамп доручив заборонити будь-які угоди, які створюють ризики для національної безпеки чи для безпеки самих американців. Там відповіли, протягом 5 найближчих місяців обіцяють розробити нові правила гри для всієї телекомунікаційної сфери. В указі Трампа не названі конкретні країни або компанії, але всі розуміють, це спроба стримати у першу чергу Китай. І повністю заборонити американським компаніям використовувати будь-яке телекомунікаційне обладнання двохпровідних виробників у Піднебесної. Прилади яких начебто непомітно зливали всі дані китайській розвідці. Газета Financial Times сьогодні пише, співробітники президентської адміністрації кілька місяців буквально на колінах вмовляли Трампа підписати цей указ. Але він не хотів ускладнювати і без того непрості стосунки з Китаєм до того, як не домовиться про припинення торгівельної війни. Але зараз втрутилася розвідка, сказали президенту, іноземні держави в американських мережах наче у себе вдома і зволікати більше не можна. Тому й оголошено про надзвичайні заходи, через які у будь-якій великій фірмі тепер будуть придивлятися до свого обладнання, чи є там напис «Made in China» і чи не шпигують часом за ними власні ж пристрої. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Гучний арешт. У Франції затримали колишнього лідера радикального угруповання ETA. Йосу Тернера перераховувався від правосуддя 17 років. Він утік з Іспанії 2002-го після того, як Верховний суд країни видав ордер на взяття його під варту. Тетяна Логунова знає більше. Хосе Антоніо Урутікоечея, більш відомого як Йосу Тернера, одного з колишніх лідерів баскського угруповання ETA, заарештували сьогодні в день. Затримали його в альпійському містечку Саланж під час спільної операції французьких та іспанських правоохоронців. Офіційний Мадрид на цю подію відреагував блискавично. Прем'єр країни Педро Санчес у соціальній мережі Twitter подякував французьким спецслужбам, які вочевидь допомогли вийти на слід Йосу Тернера. Із заявою виступив і міністр внутрішніх справ Іспанії. Його арешт був для нас пріоритетним завданням. Навіть назва операції з його затримання демонструє символізм події. Вона називалася «Вкрадене дитинство». І це пов'язано зі звинуваченнями, висунутими Йосу Тернера. Офіційний Мадрид підозрює його в причетності до теракту в місті Сарагоса. 32 роки тому члени ETA підірвали бомбу біля військової казарми. Тоді загинуло 11 людей, серед них і діти. Верховний суд Іспанії видав ордер на арешт колишнього лідера угруповання. Питання до нього має і французька Феміда. У Франції проти нього відкрито кримінальне провадження. Обидва розслідування, і французьке, і іспанське, проводитимуть синхронно.
На рахунку бойовиків ЕТА, які боролися за незалежність країни басків регіону на території Північної Іспанії та Південної Франції, більше як 800 людських життів. 8 років тому угруповання оголосило про припинення збройної боротьби, а торік – про саморозпуск. Утім, офіційний Мадрид одразу заявив, бойовикам ЕТА не уникнути покарання. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ультиматум для британського прем'єра соратники по партії вимагають від Терези Мей точної дати її відставки. Інакше погрожують знайти спосіб позбутися її. Коли посада прем'єра Великої Британії стане вакантною? Із Лондона розповість Світлана Чернецька. Тереза Мей була певна, до грудня у неї імунітет. Адже минулого року заколот проти прем'єра провалився. Вона виграла вотум недовіри і залишилася на посаді. За усталеними нормами консервативної партії, рік її мали б не чіпати. Але прем'єром настільки невдоволені, що готові змінити правила, лиш би її позбутися. На превеликий жаль, у мене в руках лист від моїх колег по округу. Він адресований прем'єрові. У ньому вони повідомляють, що втратили довіру до прем'єр-міністра через ситуацію із Брекзитом і хочуть, щоб вона пішла з посади до виборів у Європарламент 23 травня. Сама прем'єр ігнорує усі випади. Обіцяє виселитися із офісу на Даунінг-стріт 10, щойно виведе країну з ЄС. Утім, чекати далі бунтівники не збираються. Тож Мей викликали на килим до парламентського комітету під назвою 1922. Він відповідає за вибори лідера партії. На зустрічі із соратниками прем'єр отримала ультиматум – назвати дату відставки. Хоча і так зрозуміло, це останні дні прем'єрської кар'єри Мей. Адже на початку червня депутати у четверте голосуватимуть за її угоду з Брекзиту. І, схоже, у четверте її провалять. Якщо парламент відхилить угоду з Брекзиту, то це означатиме, що ця угода мертва. І тоді доведеться вирішувати, що ж робити далі – виходити з ЄС без угоди чи скасовувати Брекзит і залишатися у Європі. Смерть угоди з Брекзиту означатиме і політичну смерть прем'єра. Адже, по суті, перекреслить 3 роки її роботи. Бо головним завданням Мей на посаді очільника уряду було вивести країну з ЄС. А вже наступного тижня в кар'єру прем'єра заб'ють ще один цвях. Адже консервативній партії прогнозують дуже погані результати на виборах до Європарламенту. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці Британське бюро телеканалу «Інтер». Чому завалилася будівля у Шанхаї, через яке лихо голодують у Північній Кореї та в якій країні мільярдер намагається наслідувати Трампа? Про це та інше у нашому огляді. 5 людей загинули унаслідок обвалу будівлі в Шанхаї. 14 витягли з-під завалів живими. Нині вони в лікарні. Трагедія сталася на старій фабриці, яку саме ремонтували будівельники. За інформацією ЗМІ, на робітників упав дах. Про причини трагедії не повідомляють. Місце подій оточила поліція, там досі працюють рятувальники. Північна Корея потерпає від посухи. Від січня в країні тримається найнижчий рівень опадів з 1982 року. Влада офіційно визнала проблему і закликала громадян боротися за врожай. Посуха загрожує продовольчою кризою та голодом. Нещодавно в ООН заявили, що 10 мільйонів громадян, а це 40% населення країни, вже потребують негайної продовольчої допомоги. За даними організації, у 90-х через голод у КНДР загинули 200 тисяч людей. Австрійський парламент заборонив носити хіджаб у молодшій школі. За новим законом, у дитячих закладах обмежили право вдягати головні убори з ідеологічних чи релігійних міркувань. Щоправда, на юдейську кіпу дія документа не поширюється, поза як вона не закриває волосся. Порушення нового закону передбачає 440 євро штрафу. На розгляд депутатів уряд надсилав його тричі. У жовтні 2017-го в Австрії заборонили носити у публічних місцях одяг, що закриває обличчя. Музей Статуї Свободи відкрили в Нью-Йорку поруч з легендарною скульптурою. На урочисту церемонію з'їхалося чимало знаменитостей. Зокрема, телеведуча Опрі Вінфрі, мільярдер Джеф Безос, дочка Біла та Гіларі Клінтон. Музей будували з 2016 року, витратили понад 100 мільйонів доларів. Серед експонатів – оригінальний факел статуї, який замінили на новий 30 років тому. А також відео та презентації про історію Леді Ліберті.
Австралійський Дональд Трамп – так називають мільярдера Клайва Палмера, який балотується у парламент країни. Його гасло «Зробимо Австралію великою». На передвиборчу кампанію бізнесмен витратив більше, ніж два конкуренти його партії разом узяті. Утім, за прогнозами соціологів, на виборах 18 травня політсила Палмера не візьме жодного мандату. Робота-канатохідця змайстрували у США. Поки він вміє ходити по бетонній шпалі між двома платформами, тримає рівновагу і орієнтується в просторі за допомогою оптичного локатора. Розробники ще працюють над вдосконаленням механізму. Опісля він зможе працювати під час надзвичайних ситуацій і рятувати людей з важкодоступних місць. Зграю скатів зафільмували з дрона біля узбережжя Австралії, неподалік Сіднея. Риби потрапили на відео безпілотника, який стежить за наближенням до берега акул. Біологи кажуть, таке видовище – велика рідкість. До того ж, скати зазвичай не запливають у ці води. П'ята серія останнього сезону «Гри престолів» стала найпопулярнішою в історії серіалів. Її подивились понад 18 мільйонів глядачів. Попередній рекордсмен – третя серія цього ж сезону. Шостий і фінальний епізод культового шоу шанувальники побачать 19 травня. Українці відзначають День вишиванки, і хоча це не офіційне свято, люди у національному одязі трапляються сьогодні чи не на кожному кроці. Які заходи відбувалися у столиці та регіонах, бачили мої колеги. У Києві Донням вишиванка організували флешмоб пам'яті жертв політичних репресій. Люди у національному вбранні принесли до Верховної Ради фотографію українських політв'язнів. Усі вони зібралися навколо інсталяції, що символізують тюремну камеру, де ув'язана вишиванка. Ми вирішили згадати і про них, і про сучасних політичних в'язнів українських, які в Російській Федерації перебувають, які одягають вишиту сорочку на судові засідання. І це говорить про те, що можна ув'язнити тіло, але неможливо ув'язнити чи зламати український дух. Її одягали ті, хто не боявся ні агресора, ні куль, ні війн. Тому, мабуть, це тому і одяг вільних. В Івано-Франківську у День вишиванки влаштували масштабний перформанс. Близько 1000 студентів на площі біля пам'ятника Іванові Франку організували танцювальний флешмоб. У місті такий захід проводять уже п'ятий рік поспіль. Цьогорічний виявився наймасштабнішим. Окрім студентів, до нього долучилися і викладачі. Пускалося танок і перехожі. Це мистецький захід, в якому нам вдалося об'єднати українську пісню, поезію, танцювальний флешмоб. У центрі Дніпра до свята створили з дерева 240-кілограмову інсталяцію генетичного коду нації. Елементи вишиванка школярі виготовляли протягом тижня, складали брусок до бруска. Сьогодні від самого ранку розмальовували його. Кожен квадратик він буде особливий, тому що це як вишиванка. Завжди ми носимо вишиванку. Вишиванка якби це український обряд, символ України. А в Черкасах до свята влаштували велопробіг. Учасники стартували на площі перед технологічним університетом і приїхали центральним бульваром міста. Головна умова організаторів – наявність велосипеда та вишиванки. Хоча не для всіх. Вишитої сорочки Павло наразі немає, тож замінив її державним прапором. А ось Світлана вбралася у вишиванку, якій уже 100 років. Каже, це сімейна реліквія, яка дісталася від свекрухи. Щоправда, ретро у жінки не тільки одяг, а й велосипед. Він один такий в Черкасах. Це ретро-велосипед голландської фірми «Спарта». Ну, це репліка, це не автентика. Тобто він з 907 року, ця модель. Він в Києві проїздив всі ретро-круїзи, і сестра мені його подарувала. Сьогодні вбратися у вишиванка змогли навіть наймолодші жителі Львова. Вранці немовлятам львівських пологових будинків працівники громадських організацій подарували вишиті сорочечки. Всього у місті такі подарунки отримали 30 новонароджених. Я в захваті. У нашої вишиваночки немає. Це її перша. У Кропивницькому всі охочі долучилися до вишивання в віршах Тараса Шевченка. Та найбільшу увагу привернула трембіта мандрівниці. Її привезли волонтери зі сходу країни. Із давнім музичним інструментом можна було не тільки сфотографуватися, а й спробувати на ньому заграти. Нам ця трембіта дісталася від волонтерів з Торецька. Ми їм привезли звідсіля прялку, вони нам подарували трембіту. А їм та трембіта дісталася з Західної України, і вони на своєму Донбасі проводили також такі акції. Олена Медлюк, Жанна Дучак, Христина Гашенко, Олена Бринза, Станіслав Кохарчук, Катерина Сривкова. Подробиці телеканал Інтер.
День вишиванки не має географічних меж. В український національний одяг сьогодні вбралися по всьому світу. В оточенні барвистих орнаментів сфотографувалися канадський прем'єр Джастін Трюдо. Він розмістив знімок з українськими стажерами і привітав усіх із Днем вишиванки на своїй сторінці у Твіттері. Частина депутатів канадського парламенту теж прийшли на роботу у вишиванках, як і працівники українських дипломатичних місій за кордоном, зокрема у Великій Британії, Франції, Ізраїлі, Японії, Пакистані та Йорданії. Це всі новини на сьогодні. Підсумки цього тижня завтра у цій студії підіб'є мій колега Олексій Ліхман. Побачимось.